На сьогоднішній день загрози на Добровському кар'єрі немає, але проблему необхідно вирішувати. Про це заявив міністр екології і природних ресурсів України Олег Проскоряков, який з робочим візитом відвідав Прикарпаття, зокрема місто Калуш. Після цього відбулася підсумкова нарада в Івано-Франківську. Міністр разом із представниками влади і науковцями обговорив конкретний план дій. Як зауважив урядовець, гексахлорбензол з полігону у Калуші продовжують вивозити, а з наступного тижня від отруту хімікатів очищатимуть і Домбровський кар'єр. Крім того, ведуться підготовчі роботи з будівництва завіси на північному борту кар'єра. Усі необхідні кошти на подолання цих екологічних проблем поетапно виділяються, запевнив посадовець. 280 мільйонів гривень – це на полігон Аріана Галів гексахлорбензол, 140 мільйонів на вивоз суміші ядохімікатів з поля Домбровського кар'єра, 6 мільйонів на моніторинг Калужського гірнично-промислового району, 2 мільйони на таку пілотну бентонітову завесу з північного борту Домбровського кар'єру. Також необхідні гроші в рамках, скільки потрібно Івано-Франківської області, на вивоз залишившихся пестицидів. Я говорив про внутрішнє поле, одну з найбільших, яка може повністю закрити використання рапи, цінної сировини. Якщо це не вирішити в найближчі рік, найближчі місяці, і дійсно повінь підніме рівень на ці 2-3 метри, то це буде забруднення масове кар'єрних вод і водоносного горизонту в Галичниково, який є базовим для водопостачання.